у п'яти вагових категоріях. Оскільки у вагові категорії до 67 кг, все визначалося за круговою системою. Thank you.
На Кременіце перемогу здобув Іван Янковський, білорусь, і став бронзовим призером турніру у вазі 96 кілограмів. На нашому турнірі слово почесних гостей віце-президент Федерації боротьби Росії, чемпіон світу по олімпіаді Адлан Бараєв. Процедура витягування бульки. Арбітр сам, не спортсмен, а арбітр і червона кубка, тобто перевага у Алихана Джумаєва. Він буде брати ногу Давленда Шабанбая. І став бронзовим призером турніру вазі 96 кілограмів Алихан Джумаєв, Казахстан. Отже, завершилася вже програма бронзових фіналів і зараз фінальні сутички.